3 золотих, 4 срібних і 4 бронзових нагороди. Саме стільки здобули черкаські спортсмени на чемпіонаті України з фітнесу у Вінниці. Чемпіонками стали Дарина Кобзар, Олександра Дячук та Ганна Вавілова. Жанр очень сложный, за жанр очень зрелищный и красивый. Были и колкости, были и замечания, и критика, и осторожность, осторожные такие вот замечания, как это так, дети и вдруг в таком жанре взрослом. Но дети отлично себя проявили. І не випадково юні спортсмени тренуються 5 разів на тиждень. І це з гімнастики, акробатики та хореографії. Проте чи не найскладніше достойно представити себе на публіці? І ви бачили ці оживлені зали, коли вони підтримують виступлення діток. І дітки отлично справились із таким необычним жанром, як другий раунд, де йде позування в купальниках. Наймолодша учасниця змагань – Дарина Кобзар. Вона у категорії «Діти» стала чемпіонкою. Однак на сцені, говорить, хвилюванню не було меж. Я дуже старалася на сцені показати вищий клас. Досить успішно представила себе ще одна спортсменка. Ганна Вавілова у категорії «Молодь» здобула золоту нагороду. Наполегливі тренування для цієї дівчини не пройшли даремно. Мені колись сказав мій тренер, пливущому кораблю попутний вітер. І, на мою думку, саме цими словами я завоювала таку перемогу. У дорослій категорії до 163 сантиметрів з фітнесу Марина Корнійчук здобула бронзову медаль. 15-річна дівчина боролася на рівні з дорослими спортсменами. На цих змаганнях вона підтвердила норматив кандидата у майстри спорту України. Цьому досягненню завдячує своєму тренеру Антоніні Оробець. Якби не вона, то, я думаю, мало б хто чого добився. Вона так: «Давай, давай». Якщо мене так прижати добре, то я ще зможу. Ці змагання ще раз підтвердили, що черкащанки найсильніші, адже 11 медалей з 15 саме за ними. Наталя Кириленко, Василь Саєнко, Віка Новини.